Засідання колегії Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації відбулося у технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. У ньому взяв участь голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Степан Барна ознайомився із діяльністю коледжу, оглянув навчальні кабінети. Виступаючи на колегії, він торкнувся теми мобілізації та допомоги армії, подякувавши освітянам за їхню роботу у цьому напрямку. Очільник області зазначив, що в освітніх закладах, де навчалися загиблі бійці, повинні бути пам'ятні дошки чи меморіальні кутки на їхню честь. Також Степан Барна торкнувся проблеми корупції у галузі. Це питання є на особливому контролі з боку правоохоронних органів. Питання корупції – це питання номер один, яке поставив переді мною президент України. І відповідно, буду ставити питання перед вами всіма і я. Прошу вас бути в моєму випадку союзником, бо скажу так, що сьогодні запит людей достатньо високий. Щодо роботи колегії, то головним було питання законодавчого обґрунтування діяльності навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, тобто коледжів, та їхнього місця в системі освіти. Світова практика показує, що коледжі потрібні. Тобто це якраз є ступеневість освіти, це є середня школа, є коледжі, є вища школа. І, зокрема, варто зберегти таку систему, оскільки вона дає можливість цій дитині чи людині розвиватися. Наприклад, вона закінчує школу, вона не обов'язково йде зразу вчитися, вона може працювати, так як, в принципі, і у всьому світі. Але коли приходить час і є потреба, скажімо, по кар'єрному росту навчатися, вона йде в коледж вчитися, бере певні кредити і вона набирає собі цю спеціальність, яку вона вважає за потрібну. Коледжі не можна прирівнювати до профтехучилищ, вважає директор навчального закладу Володимир Калушка. Адже коледж дає фахову ступеневу підготовку. Випускник отримує кваліфікацію молодшого спеціаліста і бакалавра. В часи Союзу була така середньоспеціальна освіта. Оцю середньоспеціальну можна і зараз назвати практично орієнтована вища освіта і нас об'єднати всіх в одну галузь. Ми завжди були в вищій освіті, ми давали неповну вищу освіту, ми зараз вже, може, по діючому закону про вищу освіту, називається вища освіта короткого циклу, мабуть, от в такому напрямку треба рухатися, але ні в якому разі не об'єднувати з різними кваліфікаційними рівнями. Під час колегії йшлося про підсумки конкурсу «Учитель року». Зокрема, четверо наших краян представлятимуть Тернопільщину на фінальному всеукраїнському етапі. Також підбили підсумки учнівських олімпіад. Зокрема, у першому етапі минулоріч взяло участь майже 98 тисяч учнів.